У храмі всіх волинських святих відбулося святкове богослужіння. Церква довго чекала на ікони з частинками мощей. Їх на замовлення писали у Почаєві. Загалом у храм передали 9 ікон. Це для особливого більш навертання наших вірян, більше усилення їхньої віри і любові, щоб вони дійсно вірили, уповали і ще більшу силу в своєму житті, яка й мали, получаючи зцілення від тих ікон з часів цих мощей. На богослужіння до храму прибули священники з інших церков, а також архієпископ Рівненський, Острозький, Варфоломій. І святим вечором будьте здорові. Всі Господі вас. Всі Господи. Завітаємо вас в нашому храмі, просимо ваших щирих молитв і вашого благословення. Спаси Господи. Внесення ікон до храму місцеві священики вважають історичною подією. Одна із них, Святої Трійці, має частинки Маврійського дуба, який віряни вважають свідком найдавніших подій на землі. Також в іконах є частинки мощей святих Георгія Побідоносця та Миколая Чудотворця, які передали із Сімферополя. У нас є ікона святителя Луки Кримського, який є святий наших днів, наших часів, який є покровителем лікарів, який сам був лікарем, був професором. Він дуже допомагає в сьогоднішній день, особливо для нас, де ми маємо і душевні, і тілесні хвороби. Ікони перебуватимуть у храмі всіх волинських святих постійно, тому віряни можуть будь-коли до них приклонитися. Юрій Шарманський, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».